щучка зірвалась, твою. Впевнений, що по атрибутах або по прев'юсі ти вже здогадався, що сьогоднішнє відео в нас буде про рибалку в Канаді. Я, як ви любите, завжди все покажу цифрами, розкажу, чи і ви подивитесь в кінці відео, чи вдасться мені щось, як то кажуть, вполювати. А почнемо з того, що в Канаді для того, щоб ловити рибу, треба банальна ліцензія. Давайте я зараз переключу і покажу, як це все відбувалося, скільки коштує ліцензія, взагалі в яких магазинах і як це можна купити. Ну, про це ви зараз побачитеся на картинках, а я поки поїду на заправку, заправляти автомобіль і ми поїдемо з вами ловити хижака. Так, зараз ми заходимо в магазин Cabela's, це один з найбільших магазинів для мисливців і рибалок. Тут ми купимо ліцензію і ще купимо різні-різні такі цікаві наживки для того, щоб ловити нашу майбутню щуку. Погнали, зараз і побачимо. Отже, ліцензія вже купана, відео, яке ви будете бачити в магазині, на жаль, воно не зовсім якісне, по тій простій причині, що офіційно там знімати немає можливості, і тому воно знімалося трошечки так неофіційно. Але, в принципі, ви можете побачити, що по чому, які ціни, як виглядає рибацький куток, як виглядає приблизно мисливський куток. Знову ж таки, хотів би наголосити, що ціна тут, як для нового, і так само маєте розуміти, що тут і продається і блушні, і рушниці, теж бачите це все відео, які ціни, і собі приблизно орієнтуєтесь, скільки це тут приблизно коштує. Я купив дві ось такі рибки. Казали, що на них дуже класно кліє щука і окунь. От така блісна, вона коштує 4,50, це канадських. І така силіконова рибка. Як правило, якщо щось хороше, велике кліє, то на неї, як правило, вона одноразова. Коштує вона так само 6 баксів. Ну, подивимося вже більш детальніше, що буде тут ловитися. Зараз ви побачите так само, як я журнал відкрию, список озер, ліміт по рибі. Знову ж таки, нагадаю, що ліміт можна брати в цьому озері, там, де я ловлю. Це три щуки і дві рибини. Я забув, як вони назву. Зараз я вам так само покажу на картинці. І розмір має бути від 63 сантиметрів цих риб. А тепер погнали далі. Ну ось, підготовка наша завершена, я вже накачав лодку, машинку запаркував, ви бачите, отут такий у нас майданчик, давайте зараз вам покажу, як все виглядає. Оце ставочок, став дуже великий, називається, а потім пізніше знаєте. Так, човен ви бачите, а поїдемо ми, ось тут, не знаю, скільки вам там видно буде, от в ті камиші ми поїдемо, там зараз будемо намагатися зловити хижака, все ви побачите, так що залишайтесь і дивіться відосик. Є. О, хорошо, пішла. Давай. Ух ти, давай. Давай, хорошенько, давай. Давай, хлопці. О, хороша. О, куди. Давай. Давай. Є. Так, бачимо, красавицю. Ну, давайте дивимося. О, яка гарненька. Ня-ня. Ух! Єсть! Ух! Так, не знаю, чи вам видно. Ну, така. Хорошенька. Ух ти! Куди? Хороша. О! Та стоїть тут! Так, сачок у мене, звісно, бідовий, але маємо то, що маємо. Так, а зараз ми змінимо наживочку і половимо таку от силіконову рибку. Подивимося, як буде клювати. До речі, тут щука є. Тільки що я тянув і бачу, як вона підійшла прямо до самого човна. Дивилася на нашу блісну, але не, скажімо так,
не провели атаку. Зараз будемо тестити. Єсть. О, хороша, хороша. Давай, давай, давай. О, не знаю, чи ви бачите, хлопці, дівчата, ну класно. О! Ну ось, рибалка дійшла свого логічного кінця. Що стосується улову, от ви бачите зараз, я забрав з собою найбільше 3 щуки. Знову ж таки, в цьому ставку ліміт є 3 щуки і ще 2 якихось рибини, я їх точно назву не пам'ятаю. Не забувайте за ліміти, чому? Тому що я бачив на деяких ставках вивіска, що за понад ліміт штрафи сягають 100 тисяч доларів, тобто дуже добре за цим дивіться. Що стосується, де ловити рибу? Знову ж таки, я бачу, що багато хлопців і дівчат ловили рибу з берега, і жодний з них нічого не піймав. Що стосується хижака? Я ловив, і в мене досить жвава брала риба в цих місцях, там, де, знаєте, тряска, камиш, переходи у воду. Тобто вздовж цього місця викидаєте, і, в принципі, досить часто я відчував там певні удари хижаків. Ловилася щука, іншої риби я тут із хижаків в цей період на свої наживки не бачив. Що стосується цього місця, ви бачите, це називається Cheap Lake. Саме це місце, де я знаходжуся, тут є кемпінг. Можете по карті забити Cheap Lake Park, і ви будете бачити цю місцину. Знову ж таки, тут можна зупинятися машинами, є безкоштовні дрова, столики, навіть безкоштовний туалет, за який платити не потрібно. І що саме цікаво, що тут сміття навіть є роздільне. Тобто є звичайні урни, самі звичайні, які ми всі загальне сміття кидаємо, і урни для пляшок і бутилок, які йдуть на повторну переробку. Є місце для майданчику для дітей, тому я думаю, що на загал можна взагалі приїхати сюди як на кемпінг. Тому, хто полюбляє ловити рибу, обов'язково беріть собі човен. Я думаю, що ви уловом будете, ну і покльовками теж дуже сильно задоволені. У мене на сьогодні все. Якщо вам такого роду відео буде, так само заходьте на моєму каналі, пишіть про це, пишіть ваші питання, побажання. І до скорого наступного відео. Па-па!